Катастрофа. Сьогодні трапилася справжня катастрофа. Є жертви, а почалося все з телефонного дзвінка від бабусі. Бабця повідомляла, що пора забирати йогурт. Він уже дозрів. Я сподівався, що старенькі самі привезуть нам бідони з йогуртом у колясці мотоцикла, але бабуся сказала, що вони бояться його перебовтати. Йогурт доручилася привезти мені у візочку близнюків. То як прогуляєшся? запитала мама. Ти, здається, не дуже зайнятий. Саме збирався посидіти за комп'ютером, спробував відкараскатись я, та це не допомогло. Поганяти комп'ютерні ігри зможеш пізніше, а йогурт нам потрібен уже. Нема ради. Я взяв візок та й поплентався до бабусі. Старенькі живуть недалеко, але пройти до них можна лише центральною вулицею міста. Тут завжди людно, тут усі заклопотані, всі кудись поспішають. А тепер уявіть, як воно проштовхнутися крізь натовп із порожнім двомісним візком. Хай не кажу, скільки людей перечепилося через візок, скільки лагідних слів пролунало на мою адресу. Бабця виглядала мене біля хвіртки. Я гадала, що сьогодні вже тебе не дочекаю», – сказала вона. А що сталося? Та ні, нічого. Поспішила заспокоїти мене, бабця, все в порядку. Просто я за тебе хвилююся. Ну, ходімо, треба примостити бідон у візок. Мушу сказати, що пластиковий бідончик був ні вроку чи маленьким. Ланселот похвалився, що колись зброджував у ньому пиво, але бідон ідеально підійшов і для виготовлення йогурту. Ваш йогурт якось дивно пахне, зауважив я. І справді від бедона розносився настільки різкий запах, що я мусив затулити носа, і це при тому, що йогурт був накритий кришкою, яка чомусь була ще й зафіксована міцною клейкою стрічкою. На моє зауваження, старенькі якось підозріло перезирнулись, але бабця бадьорим тоном пояснила, що йогурт із козячого молока завжди спочатку трохи смердить. Пізніше запах вивітриться, додала вона і повернулася до ланцелота. Ти, люби, міцно, закріпив кришку? Добре. Це щоб йогурт не розхлюпався дорогою, знову звернулася вона до мене. Ми стали примощувати бідон у візок. Ну і важезним він виявився, важив не менше тони. Ми у трьох ледве спромоглися підняти його. Врешті, якимось дивом, бідон опинився у візку, і Ланселот заходився прив'язувати його до спинки сидіння. Ну от, мовив Ланселот із полегкістю, все готове, Ніку. Можеш забирати вантаж додому? Легко сказати: візок був важезним і майже некерованим, а я мусив знову пертися з ним через центр міста. Усі перехожі як навмисне намагалися опинитися у мене на шляху. Я відчайдушно штовхав свій пахучий вантаж, аж доки не наткнувся на містера Тага. Ой, вибачте, містер Таг. Дивись, куди їдеш, сердито мовив той, з недовірою поглянувши на візок. Сусід запитав, що це таке. Я спробував пояснити. Усе, що ти кажеш, суцільна маячня, урвав мою розповідь містер Тах. Вважай, хлопче, бо виростеш таким же лунатиком, як і твій татусь. У відповідь я тільки мляво усміхнувся. А що було робити? До того ж, мене почав непокоїти бідон, він наче трохи набух. Зненацька кришка бідона якось дивно завібрувала, і з-під неї зі свистом стали вириватися струмені смердючого газу. Побачивши це, містер тах зблід і мимоволі позадкував. Я подумав, що візок варто відтягти подалі від тротуару. Але щойно я з'їхав з бордюру. Як бабах! Бідон вибухнув. Кришка вистрелила високо вгору, а за нею піднявся цілий гейзер йогурту. Піднявся вверх, а тоді повернувся назад. Плюх. Мама дорогенька, усі машини, які опинилися поблизу, були обляпані. Перехожі були обляпані, я був обляпаний. А що то за обляпана смердюча постать в окулярах? Це був містер містертах. Я моментально прийняв єдине правильне рішення вхопився за візок і щосили дременув додому, доки обляпані жертви йогурту не прийшли до тями. Не зупиняючись, я добіг до нашого дому, вскочив у хвіртку і влетів у передпокої. Це ти, Ніку? гукнула мама із кухні. Йогурт привіз, привіз, відказав я захекано, а тоді кинувся просто у ванну відмивати злощасний йогурт. За якийсь час, як я і очікував, у вхідні двері хтось щосили загрюкав, аж дім задвихтів. Здогадуєтесь, хто це? На той час я вже був у безпеці, крадькома визирав зі сходового майданчика на другому поверсі. Мама відчинила двері на порозі, стояв містер Тах. Бачили б ви його? Містер Тах з ніг до голови був обліплений йогуртом, а велика крапля йогурту звисала з кінчика його носа. Доброго дня, містер Тах, привітно сказала мама. О, здається, місіс Тах щойно провела для вас сеанс ароматерапії. Господи, який аромат! Сусід стояв безмовно, сціпивши зуби і стискаючи кулаки. В той ж миті перед мамою вигуркнула помідорця. Вона поглянула на містера Тага і зайшлася плачем. Бабайка! пролепетала вона і притислала до мами. Мама взяла її на руки і стала заспокоювати. Містер Таг звернулася вона до сусіда. Вам краще піти додому, ви лякаєте дітей. До побачення. Мама захряснула двері, обернулась і побачила мене. Містер Таг увесь обляпаний йогуртом. Ти дорогенький, випадково не знаєш, що з ним сталося? Я випадково знав і все детально розповів мамі. Ну, і сімейка у мене, зітхнула мама. Не сімейка, а цирк на дроті. Боюся, Ніку, що історія з йогуртом аж ніяк не закінчиться візитом містера Тага.